Пам'ять – вона вічна і нетлінна. Історія – згадка про минуле, яке треба цінувати і ним варто пишатися. Прагнення українців бути незалежними має тисячолітні корені. Нескінченні війни, перенесення кордонів, утворення і зникнення з мапи світу. У 91-му році ми знову отримали свою державу. Чому саме 24 серпня? Тому що 19 серпня в Москві відбувається спроба державного перевороту. Ну і як реакція на цей переворот, Верховна Рада проголошує акт незалежності України. Напередодні визначної події поміж людей ходили чутки, що в Києві висадили літак зі спецпризначенцями, аби перешкодити депутатам Верховної Ради прийняти доленосне рішення. Попри загрозливі чутки, суспільство було налаштоване категорично. Суспільство в 91-му році зустріло це дуже романтично, дуже захопливо. Ну, це ж самостійність. Я пам'ятаю, коли була трансляція з Верховної Ради, це внесення прапору величезного синьо-жовтого. Ну, люди плакали. Ну, таки сентиментальність зашкалювала і романтизм від самої цієї події. Історики переконані, усе, що відбувалося в серпні 1991-го, справа закономірна. Це лише одна ланка в ланцюгу розвалу світової в'язниці народів. Чи правильно приймати було акт незалежності? Ну, відповідь очевидна. Це зрештою, був історично закономірний процес. Прибалтика в той час вже рухалась значно далі за нас, чи за інші республіки, прибалтійські держави, маю на увазі. Чи правильно? Ну, звісно, правильно, це закономірно. Через 28 років і досі непоодинокі питання. А що ж дала нам ця незалежність? І на хліб її не намастиш. Вчителі переконані, у першу чергу незалежність змінила нове покоління в країні. Головний результат незалежності, як для вчителя, наприклад, ну, це змінені діти. Тобто немає в наших школах того, що було, коли ми вчились. Що якщо ти в джинси прийшов, то це виклик до директора. Якщо в тебе волосся там довше трішки, ну, тому що кумири носять довго волосся, а довше, то це величезна проблема. Якщо ти намалював на щоденнику знак Вікторі, то це фашистські символи. Маєш великий клопіт з комсомольською чи піонерською організацією. Історія залишає чіткий відбиток у свідомості кожної людини. Ми зараз її творці, і від нас залежить, яку країну ми підготуємо для життя своїм нащадкам.